Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Хотів запитати, як ваші справи, як колекції. Напишіть в коментарях, чи поповнились чимось колекції за ці місяці. Якщо так, то чим саме. А на дворі літо, спека, відключення світла та дуже багато різних новин надходить, які, на жаль, не заспокоюють, а тільки загострюють наш стан та настрій. Але в цьому відео я би хотів трохи відволікти вас на наше спільне хобі, показати деякі монети та зустріч колекціонерів у Львові, яку я відвідав. Та ще хочу анонсувати літній дуже гарячий конкурс, який буде вже в наступних відео. Я розіграю дуже-дуже багато різних подарунків серед вас, глядачів, серед підписників канала. Цей конкурс присвячений відкриттю нового українського форуму монет. Форум суто по монетах, жетонах та медалях України для обговорення, визначення та вивчення цієї нелегкої, але цікавої теми. Також належна увага на форумі присвячена боротьбі з виробами, виготовленими за межами монетного двору. Але про це все я розкажу вже в наступних відео, і ми зробимо конкурс з усіма оцими подарунками. Тому підписуйтесь, не забувайте слідкувати, щоб не пропустити цей цікавий конкурс. А ще дуже дякую всім, хто підтримує мої збори на ЗСУ. Звіти я публікую в сторіс в Instagram, а посиланнячко буде в описі до цього відео. А зараз я вам покажу, як проходила зустріч колекціонерів у Львові. Це 87-ма школа. В неділю проходила ця зустріч. До речі, в мене на каналі вже є відео, де ми разом з Михайлом Дородиновим заходили на цю зустріч колекціонерів, зняли відео, показали багато цікавих українських монет. Якщо ви не дивились, також переходьте, і відео буде в описі. Ось, а зараз заходимо на зустріч колекціонерів і бачимо дуже багато цікавих різних золотих монет України. Сюди. Как ее обрубали даже, видно. Господи, есть это самое? Посмотри, как штамповали. Отакі доволі цікаві монетки, незвичайні, можна знайти на зустрічах колекціонерів, дійсно потримати, подивитися, як вони виглядають. Який номінал? Номінал там же є чи немає номіналу? 10 гривень, 10 злотих. Республіка Польська. Номінал я не знаю. Ні, тут написано, я побачив, 10 гривень, 10 злотих. І вони роз'єднуються чи ні? Вони роз'єднуються. Капсула у них спільна, я бачу. Є єдина монета, але їх можна роз'єднати. Ну що, по цінам можу сказати, що ціни риночні, тобто люди дивляться каталог і саме по каталогу стараються продавати. В принципі, попит є на монетки України, люди купляють, я бачу актуальні теми зараз, до речі, гарно продаються. Що можу сказати, що в принципі я би радив брати через Національний банк або через інтернет, бо там найкращі ціни. Прям супер красиве. А тираж, не пам'ятаєте, який у них? Тираж по 5 тисяч для Польщі і для нас. Скажу так, що даже побольше, чем в Харькове, по обиходке очень много чего, так что есть что выбрать, есть что посмотреть. По ценам, конечно, плюс-минус такие же, как на аукционах, есть что-то дороже. Допустим, если вы что-то хотите купить и не хотите платить за почту, и будете во Львове, обязательно заходите. 87-я школа, приходите, покупайте. Ми заплатили 30 гривень за вхід, тобто до кожної монети можна додати. Короче, ви ще платите 30 гривень за вход, але якщо за одною монетою їхати, звісно, не дуже прикольно. Як я, наприклад. Я взагалі нічого не покупав, тому, так як наші гроші закінчились вже на вході, тому ми нічого не купили собі. Ми економимо на супердорогі золоті монети. Я сам зробив. Взяв плекс. Кольоровий такий. Вирізали, так? Так, вирізали. Красиво так придумали, знаєте. Ну, багато чого можна зустріти на таких от зустрічах колекціонерів, і не тільки хто монети збирає, отут якийсь взагалі скам'янилий горіх, які продають за 400 гривень. Ну, друзі, я хочу сказати, що чекайте, скоро буде ось неймовірний розіграш, дуже гарячий. Оці всі подарунки я розіграю, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити. І пишіть ваші коментарі, що купили для себе в колекцію, що у вас за це літо є. І до зустрічі в новому відео з розіграшем.